власне, на Подолі, на Поштовій площі. Влаштували день музейних селфі, а з понеділка, знаєте, локдаун закінчується, може і музеї відкриють. Але на експозиції можна зробити фото з портретами видатних особистостей і поділитися знаннями про їх внесок у розвиток Києва і взагалі нашої держави. Зараз на місці якраз цієї презентації, чи експозиції, чи інсталяції, зараз ми все дізнаємося, є Ніно Тодуа. Ніно, добрий вечір, будь ласка, розкажіть нам, що... Що це? Хорошо. Ми думали, якісь художні проекти, а це, видно, якась дійсно інсталяція. Ну, в тому числі ми ж згадуємо, напевно, я так по натяку розумію, і дні семирічної давнини, напевно, пов'язані із героїчними подіями в Україні. Хоча, будь ласка, внесіть зрозумілість, чому ви у касці. Пане Василю, все по черзі. Так. Власне, сьогодні Міжнародний день музейних селфі, і зараз я перебуваю на Поштовій площі, під Поштовою площею, під підземеллям, і це незвичайна експозиція, вона називається «Герої козацької України». Це все-таки стосується доби Козаччини, і це не типова експозиція. Насправді тут ви можете прийти, і тут усім охочим пропонують взяти участь в такому незвичайному заході, власне, такий собі інтерактив, де ви дізнаєтесь багато що про історію України, можливо, факти, про які ви не знали, і відповідно ви можете також поділитися своїми знаннями щодо внеску славетних кошових отаманів та гетьманів у розвитку Києва та і взагалі нашої держави. Як створювався проект, інші якісь особливості та деталі, пропоную послухати у прямій мові. У нас сьогодні такий доволі незвичний день. Ми приєдналися до міжнародної традиції проведення днів музейних селфі. У нас є попит, незважаючи на таку температуру і достатньо холодні умови. Сьогодні є молодь, є кияни, є гості столиці, які приєдналися і вже побували на цій локації. Є до них, до всіх відвідувачів таке стисле коротке питання. А що ви знаєте про внесок кожної з цих видатних особистостей в історію Києва, України. І це доволі таке, знаєте, цікаве спілкування. Експозиція працює з 17 до 22 вечора щодня. І щогодини ви маєте можливість не лише відвідати територію самої виставки, але і побачити унікальні пам'ятки археології та історії, і зробити фото, такі селфі з портретами видатних особистостей. Відвідувачів небагато, але все ж таки вони є, попри карантин і попри негоду, і їхні враження та емоції пропоную послухати від перших вуст. Не впервые все-таки я уже здесь, где-то уже примерно третий-четвертый раз, но каждый раз, как только я сюда прихожу, ну, все так же тут интересно все рассматривать, все эти портреты, узнавать что-то новое, то есть... Тут мы бачимо вся история с музеем, это реальна боротьба реальных людей за збереження давнини нашого минулого, яке, як відомо, визначає майбутнє. Не можна не погодитись з тим, що дійсно наше майбутнє залежить від нашого минулого, і наша місія – це дбати про спадщину і пам'ятати про минуле, дбати про сьогодення і вірити, що світле майбутнє лише у наших руках.